19 година. Час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман». Підсумки. 5 лютого, 1439-й день анексії Криму. Студія Скандер Момета. У цьому випуску розкажемо про таке. Штрафи учасників одиночних пікетів залишилися у силі. Підконтрольний Кремлю Верховний суд не задовольнив жодну з апеляцій оштрафованих. Німці в Криму. До окупованого півострова, порушивши міжнародне законодавство, приїхала делегація німецьких праворадикалів. Китайська ферма у Криму. Окупанти віддали в оренду землю гостям з Піднебесної. 13 років в ефірі. Перше кримсько-татарське радіо «Мейдан ФМ» відзначає свій день народження. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму розглянув лише 4 з 10 апеляційних скарг щодо кримських татар. Торік близько 100 мешканців півострова вийшли на одиночні пікети проти свавілля окупаційної влади. Майже всім кримським татарам виписали штрафи від 10 до 15 тисяч рублів. Апеляційні скарги сьогодні почали розглядати у півдні. Про їх результати докладніше в сюжеті. Будуть репресувати, будемо виходити. Ескендер Люманов приїхав на суд під захисним Наріманом Дервішевим. Він з Джанкоя. Сьогодні розглядають його апеляційну скаргу. Він не згоден з обвинуваченням. Окупаційна влада вважає його учасником несанкціонованих масових заходів, замаскованого під одиночні пікети. За це його оштрафували на 10 тисяч рублів. Його скаргу відхилили, однак винним себе не вважає. Организатор кто это все организовывает, кто организовывает? Кого из домов забирают? Кто вообще потерялись, нету уже в Крыму. Мы не знаем, где они находятся, живы, не живы. Там матеря, дети ждут их дома. Я имею в виду, которые без вести пропали. Это организаторы, вот они организовывают, и приходится вот так выходить, сказать свое мнение. На судові засідання люди приїхали з Сімферопольського, Красногвардійського районів, Алушта та Джанкоя. Засідання було відкритим для слухачів, але знімати суддя не дозволила. Розгляд кожного тривало близько години. На порядку денному 10 апеляцій. Ахтем Алієва захищав Рустем Асанов. Каже, в справі вписали завідомо неправдиві матеріали. У моего подзащитного не изымались плакаты. В деле включены материалы экспертиз, которые не имеют никакого вообще отношения к плакату моего подзащитного. Ходатайство в устной форме исключить данные материалы из дела суд проигнорировал, считает, что это аргумент. Ну, это нонсенс, я считаю. Наказание то же самое, 10 тысяч, ничего не изменилось. Торік, 14 жовтня, на півострові пройшла серія одиночних пікетів проти репресій силовиків щодо кримських татар. Вони були оштрафовані російськими судами. Проте і сьогодні вони не вважають себе винними. Запевняють, вийти на дороги з плакатами змусило російське силове свавілля. Со всей душой хотел выйти, крикнуть, сказать: остановитесь, хватит преследовать. Нельзя было молчать. То есть единственный вариант выразить свое мнение я видел, это только одиночный пикет. В то же время, что не конфликтовать с властью, то есть он разрешенный, дозволенный. Підконтрольний Кремлю Верховний суд розглянув лише 4 з 10 апеляційних скарг. Решту відхилили. Права кримських татар вкотре не врахували, кажуть захисники. Скарги інших розглянуть протягом тижня. Ельвіна Сідбулаєва, Олег Трохимович, Крим, Заман, АТР. Зарему Куламетову, маму кримсько-татарського громадського діяча Гірай Куламетова, викликали у підконтрольну Кремлю поліцію. Мешканку Старого Криму підозрюють в образі окупаційного поліцейського. Про це розповів захисник підозрюваної Мустафа Сайдалієв. За його словами, у поліції говорять, у слідчого знаходиться скарга заступника начальника поліції Кіровського району, якого нібито образила жінка. У відділку Зарема Куламетова та її син відмовилися від дачі показань, пославшись на 51 статтю Російської Конституції. Захисник не виключає, що проти жінки відкриють кримінальне провадження про образу поліцейського. Со слов следователя, у них имеются видеосъемки с камер наблюдения РОВД, на которых явно якобы прослеживается Куламетова Зарема, там оскорбляла сотрудников полиции. Но, тем не менее, нам это доказательства не предоставили. Он сказал, от Панова ее пригласят в качестве обвинения. Учитывая всю реальность, которая сейчас проходит, думаю, это
посыл всему крымско-татарскому народу, населению в Крыму о том, что все-таки это репрессии в отношении них. Таким путем они пытаются запугать наш народ. Підконтрольні Кремлю так звані правоохоронні органи не вперше чинять тиск на сім'ю Кулеметових. Раніше Герея Кулеметова звинуватили в участі в одиночних пікетах і оштрафували на 10 тисяч рублів. Крім цього, його заарештували на 10 діб, нібито за розповсюдження екстремістських матеріалів. Енвер Крош на волі. Напередодні завершився 10-денний термін відбування адміністративного арешту, і він вийшов з СІЗО Сімферополя. Енвера Кроша окупаційні силовики затримали 25 січня за звинуваченням у поширенні екстремістської символіки у соцмережах. Понад півсотні кримських татар зустрічають Енвера Кроша біля СІЗО в Сімферополі. Він дякує за підтримку. Мы понимаем, что решение судов будет не в нашу пользу, но ни в коем случае это не должно опускать руки. Должно опускать руки, и мы не должны думать о том, что вот мы тратим время или имущество. Мы должны защищать себя и тех мусульман, которые сегодня находятся в угнетении, под притеснением. Самой целью для нас является сохранение нашего народа в единстве, основой которой является ислам. Друзі Енвера Кроша його незаконний арешт вважають залякуванням кримських татар. Навесить ярлык на крымских татар, как террористы и так далее, да. Ну, это все ложь, это все прекрасно знают и видят. Разом із співвітчизниками Енвер Крош їде додому в Джанкой. Там же готується до його повернення дружина, діти та батьки. Поехали. 10 дней были для нас долгими. Как? Что вы им сказали, что папа в командировке или как? Или сказали? Нет, сказали, как есть, что забрали. Ну, первые, когда они услышали, первый раз плакали, а потом, ну как, утешили, что вернется. Енвер каже, в СІЗО у камері сидів сам, читав Коран. Нині на волі продовжить брати активну участь в житті кримсько-татарського народу. Я стараюсь участвовать в жизни своего народа и в проблемах так или иначе. В принципе, я привык наблюдать картину в Крыму. Их метод не меняется, их задача, чтобы активная прослойка замолчала, остальные, естественно, замолчат. То есть, в моем случае это не исключение. Далі молитва за повернення Енвера додому і дуа в мечеті. Люди хвилювалися, що на дуа в мечеті вірвуться окупаційні силовики, але все відбулося спокійно. Олег Трохимович, Ельвіна Саїдбулаєва, Заман, АТР. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська скаржиться, що не може ефективно захищати права українців у Криму. Все через відсутність реальних важелів впливу на ситуацію на півострові. За її словами, нині існує лише два механізми допомоги. Це звернутися до омбудсмена з Росії та до міжнародної спільноти, розповісти їм про порушення, які відбуваються у Криму. Востаннє Лутковська відвідувала півострів у грудні 2016-го. І, відповідно, на сьогоднішній день це величезна проблема для нас, тому що адекватно захистити громадян України, які незаконно знаходяться під вартою на території півострова, ми, на жаль, не можемо тільки опосередковано через інформування міжнародних організацій і з проханням до них максимально включитись в захист цих людей, і через реагування омбудсмена Російської Федерації. Кримські татари не повинні сприяти Путіну у легалізації анексії Криму. Про це лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв заявив в ефірі телеканалу АТР у програмі «Майбутнє Криму». Він закликав кримських татар проігнорувати вибори президента Росії і не забувати злочини окупантів проти кримських татар. Наш народ не повинен нічого забути. Нехай ті люди, які візьмуть бюлетені, згадають Ервіна Ібрагімова, Решата Аметова, сотні обшуків. Якщо, незважаючи на це, вони готові взяти бюлетені, нехай поставлять собі питання, що я за людина? Я людина? У мене немає національної гідності і гордості?
часом у Верховній Раді зареєстрували проект постанови про невизнання російських виборів у Криму. На сайті парламенту оприлюднили документ, зареєстрований фракцією «Народний фронт». Це проект звернення парламенту України до міжнародного співтовариства з вимогою запобігти так званим виборам президента Росії в українському Криму. Вибори очільника Кремля заплановані на 18 березня, у четверту річницю так званого приєднання Криму до Росії. Процес підготовки виборів і утвердження окупаційного режиму в Криму і на Донбасі супроводжується систематичним і масштабним порушенням прав місцевого цивільного населення. Ці міжнародні злочини кремлівської верхівки треба зупинити. За німецьких парламентарів взялася прокуратура Криму. Там відкрили кримінальне впровадження за фактом їхнього приїзду на півострів. 3 німецьких депутатів приїхали до Криму начебто для обговорення покращення відносин з офіційним Берліном та зняття санкцій з Росії. У Криму депутати планують пробути до 9 лютого. На литовищі у Криму 3 іноземних депутатів з пресою зустрічають представники окупаційної влади Криму. Анонсують, це депутати від партії «Альтернатива для Німеччини». Гуляють Лівадійським палацом в Ялті. Там говорять про санкції щодо Росії. Наскільки ми можемо судити, Крим не окупований Росією. Скоріше, він знову частина Росії, бо люди цього хочуть. Санкції мають бути припинені. Це несправедливо по відношенню до людей, особливо враховуючи той факт, що американці не дуже зацікавлені в застосуванні цих санкцій. До депутатів, які відвідують анексований Крим, обов'язково мають бути застосовані санкції, вважають в українському парламенті. Подібні випадки свідчать про залучення партнерів із Росії. А якщо дійсно діють санкції, вони повинні діяти і стосовно тих посадових осіб, які порушують ці санкції. Ці санкції ввела не Україна, ці санкції вводив Європейський Союз. Ці особи є громадянами Німеччини, яка є членом Європейського Союзу. Тому є всі підстави, як це зробити і врегулювати. Посол України в Німеччині Андрій Мельник також нагадав про наслідки. Безвідповідальний вояж кількох німецьких політиків із партії «Альтернатива для Німеччини» місцевого масштабу до незаконно окупованого українського Криму може мати для цих горе-депутатів дуже і дуже плачевні правові наслідки. Шкода, що наші попередження досі не сприймаються серйозно. Візит німецьких праворадикальних політиків до Криму вже розкритикували в уряді Німеччини. Відповідну заяву на своєму твіттері розмістив офіційний представник уряду Німеччини Штефан Зейберт. Це вже не перший демарш закордонних політиків, які демонструють прихильність до Кремля. Торік у жовтні на окупований півострів їздили італійські депутати та бізнесмени. Ще раніше кілька європарламентарів. Всі вони представляють праві популістичні партії і агітують за дружбу із Росією. Вікторія Блязова, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Пропагандистські заяви. Так Міноборони України назвали інформацію російського ЗМІ про те, що збитий напередодні у Сирії пілот був українцем з Криму. Група незалежних розвідувачів Conflict Intelligence Team з'ясувала, що загиблий пілот Роман Філіпов не є українським льотчиком, він народився у Примор'ї. Росіяни збили у суботу ввечері у сирійській провінції Ідліб. Злітаюча ракета і пряме попадання. На цих кадрах російський штурмовик Су-25 ще у небі. А це вже кадри Грача, що палає у вогні. Таку назву він отримав ще під час випробувань у 70-ті роки минулого століття. Аллаху Акбар! За даними Міноборони Росії, Су-25 облітав демілітаризовану зону та був збитий з ПЗРК на південному сході провінції Ідліб. Там вже кілька тижнів триває наступ прибічників президента Сирії Асада. Його ж армію підтримує російська авіація. Перед падінням літак встиг випустити 2 некеровані ракети. Це спростовує версію росіян про спостережні польоти. Російський пілот встиг катапультуватися. Пізніше з'явилося відео, де він, опинившись в оточенні, підірвав себе гранатою, аби не потрапити у полон. Цю інформацію підтвердило і Міноборони Росії. Джерело російської «Нової газети» відразу повідомило, що цей пілот – колишній український льотчик із Сімферополя Роман Філіпов. Однак інформація російських ЗМІ не відповідає дійсності. Загиблий пілот збитого у суботу на півночі Сирії російського штурмовика Су-25 Роман Філіпов ніколи не був громадянином України. Про це написав військовий журналіст Юрій Бутусов. Це кадровий російський військовий, який був переведений до Криму з Російської Федерації і увійшов до складу 37-го змішаного авіаційного полку. Полк базується на базі Гвардійське в окупованому Криму. Військовий льотчик повітряних сил ЗСУ Владислав Волошин на своїй сторінці у Фейсбук також заперечує існування зрадника на ім'я Роман Філіпов в українській авіації.
Я знаю практично всіх льотчиків з Криму, але там не було жодного зрадника присяги на ім'я Роман Філіпов. У Міноборони подібні закиди російських ЗМІ називають пропагандою. Росія активно веде інформаційну війну, не тільки збройну, а і не тільки зброєю, кулями та снарядами, а ще й словом проти України. Активно веде інформаційну агресію. Провокацію назвали вкиди російських видань і парламентарі. Ворог завжди буде використовувати будь-яку інформацію для того, щоб перетворювати її для боротьби за своїх рабів або зі своїми рабами. А ми очікуємо, що наш ворог буде нас любити? Ми далі це очікуємо? Ми далі будемо називати братні. З моменту анексії Криму та окупації Донбасу Росія не припиняє використовувати будь-які приводи, аби зганьбити українців. Від вбивства малолітніх дітей, участі українців у будь-яких злочинах до зради. Олена Стецюк, Іслям Пінка, Заман, АТР. Нашпиговані хімікатами китайські овочі та фрукти можуть з'явитися у Криму. Окупанти здали в оренду землю в одному з кримських сіл китайцям. Чим гості зі Східної Азії розлютили тамтешніх мешканців та що кажуть окупаційні чиновники, дізнавалися мої колеги. Земля у селі Джайтамгали Ємельянівка, що у Ніжньогірському районі Криму, родюча та благородна. Мешканці тут живуть здебільшого за те, що виростили у себе на городі. Тепер їхній заробіток під загрозою. Запевняють, окупанти здали в оренду землю китайцям. У селі нещодавно з'явилися каркаси, а подекуди майже завершені споруджені теплиці. Селяни кажуть, комплекси вже оснащені водопостачанням та електроенергією. Сами тоже арбузы выращиваем на земле, все, арбуз, лук, все, что можем, выращиваем. И так в этом году вообще цены не было. А если еще начнут здесь китайцы выращивать, то мы вообще влетим в трубу, как говорится. Значит, мы не будем работать, мы пойдем на безработную биржу, а пускай китайцы зарабатывают деньги. Невдоволені кримці вимагали пояснень від окупаційних чиновників. У підконтрольній Кремлю сільраді знизують плечима. Про китайців не чули, землю не здавали. Нет, останавливать мы не будем. Если это законно, человек должен предоставить законность документов. Разрешение для прокладку каких-то коммуникаций у нас не брались. С нашей стороны мы только можем подтвердить, что у нас документы никто нам не предоставлял, и мы ничего не давали разрешения для ведения каких-либо земляных работ. Місцеві мешканці побоюються не лише конкуренції. Мовляв, китайські аграрії роками здобували імідж отруйників по всій Росії. Це навіть не заперечують пропагандистські федеральні канали. Опасные для здоровья овощи и фрукты появились на прилавках Приморья. Содержание химикатов в них в несколько раз превышает норму. Специалисты выяснили, что выращивают их граждане Китая. Они буквально пичкают продукцию нитратами. А вот жители уральской деревни отступают под напором гастарбайтеров из Китая. Этот натиск обернулся тем, что россиян буквально вытравляют с обжитого места. Стурбовані кримці певні, їхні землі не виняток. Китайці і тут пхатимуть хімікати у рослини під виглядом звичайних добрив. Если нормальный помидор, насколько я в агрономии понимаю, должен расти там от 70 до 90 дней. Всю жизнь в Узбекистане в этих помидорах росли. Так что за помидор, который 30-40 дней потом созреет? Вот. Как народ будет его кушать? Я за своих детей тоже переживаю, и за внуков тем более. Чтобы кушали более нормальную пищу, не то, что там выращенное на химикатах полных. Окупаційні чиновники обіцяють розібратися і начебто вже звернулися до відповідних органів. Тим часом до села щодня завозять нові матеріали для китайських теплиць. Сабріна Асанова, Заман, АТР. В Україні стартувала безкоштовна освітня онлайн-платформа «Бісмарт» для підготовки до ЗНО. Долучитися до навчання на цьому порталі можуть і школярі з тимчасово окупованих територій. На думку організаторів, онлайн-курси допоможуть підготуватися учням з окупованого Криму, які прагнуть отримати атестат державного зразка та вступити до українських вишів. Зараз на платформі «Бісмарт» доступні тренувальні заняття з математики, історії України, української мови та літератури. Доступ до занять вільний та безкоштовний. Репетиторами, як забезпечити
Для, власне, тих кримчан, які сьогодні мешкають в Криму, і їм треба підготуватися для того, щоб продовжувати навчання в українських університетах, залишається найкраща опція – дистанційне навчання. Що появився ще проєкт «Бісмарк», ми створили для кримських випускників особливі умови прийому на навчання. Ми зробили так, щоб їм не обов'язково треба було складати зовнішнє незалежне оцінювання, і в деякі вищі навчальні заклади України вони на певні спеціальності можуть вступити за вступними іспитами. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Замат підсумки кримсько-татарську» менш ніж за годину. Зараз на ТР програма «Акшам» присвячена дню народженню радіо Мейдан ФМ із Мавілією Мухтаровою. Будьте з нами.